Русинська бесіда подакде читаво припоминать японську. Не вірите? Дораз розкажу. І не творіться на мій голос, будьте добрі, ще маленько обіжний. Зачалося із того, ож думавим аддика за фонетику. Никавим, ож із якими звуками просіковий українець має много проблем, іпен у нашій бесіді. Перше, що ся мече в очі, ото ясне діло У нас ото окрема фонема, а просіковий українець то навхтема лише видить гікой піціцько інчакое та не годен трафити, де го треба направду казати. Друге, ото характерний мовому діалектовий звук «ü», котрий не лише як українці, но і пораз чилять у нас не все гонна добрі уділити від звука «і». А третє, як би то чудно не було, то звук «г». Хоч номінально українська азбука й сю букву має, та й у подакотрих діалектах сам звук ще екзистує, но із нашими словами у них фурт біда. Не гати, не газдюства, гися каже. Айно, лиш гаті та й газда. Я не знав, що з цим чинити. Но та пробуючи іскапчати і сі фонетичні риси уєнно, гонисьме штучно синтезувати майтяжкое про просікового українця русинське слово. Гюге. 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 Олем попробуйме учинити деяке речення із цим словом, айбо зробимо то так, гікой просіковий українець пробує вчити нашу бесіду. Ненароком намечеме уєнно фонетичні риси із декількох діалектів нараз. Зужо, дземису гюге днеска. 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 Ну добрі. Йой. Ну добрі, кіті сте доникали аж до цього моменту, та чи сте порозуміли, що це відео є не більше фігля, ніякої направду подобності поміж русинською та японською не є, но я дуже хотів якось звеселити і свій, і ваш день. На цьому раз конець, красно дякую, сукутіться там.